Щоденно під обстрілами. Російські війська продовжують руйнувати Миколаїв. Від сьогодні хліб та консерви в пунктах роздачі по спеціальним карткам. Як це працює? Минулої доби ворог вкотре обстріляв мирне населення Миколаєва з артилерії. Після обіду вибухи пролунали в двох районах міста. В результаті обстрілів двоє загиблих, ще двоє поранених. Один чоловік загинув на місці, другий в реанімації. Про це повідомив мер міста Олександр Сінкєвич. В реанімації загинув чоловік Тетяниної подруги. Жінка розповідає, бачила знайомого незадовго до обстрілу. Послухали гром, бим, бум. Я живу чуть-чуть далі в домі. От мої всі сусіди, що залишилося, ми вискочили на площадку, все. Тут подзвонив мой брат, пойди провір, от дом рядышком, провірила. Ну, тепер думаю, пойду посмотрю. Моєї сусідки муж йшов в гараж, і вот сейчас нету. Ну, от 20 минут, як чи скільки, от, ну, полчаса, час тому. Боже, як це, ми ж розговорили тільки з ним. Ганна мешкає в будинку, біля якого вибухнув один зі снарядів. Жінка вибігла подивитись на свою автівку. Там побачила чоловіка, який загинув на місці. Я знаходилася в квартирі, в будинку, і чула гучний вибух. Як почула, так вибіжала на вулицю, побачила мертву людину і ушкоджені, ну, зруйновані автівки. Другий снаряд розірвався поруч з квартирою, де живе Тетяна. Після першого вибуху вона встигла вибігти з кімнати до тамбуру. Розповідає, це врятувало їй життя. Я працювала в цій кімнаті, я працюю удалено, сиділа за комп'ютером. Услышала наростаючий грохот від взриву, побіжала в коридор і встигла вибіжати в тамбур. Тільки вибіжала в тамбур, здавався мощніший. Мені показалося, що вся земля взорвалася. І слідом другий. Ну, я була в тамбурі, на першому поверсі збіжались люди. Кое-хто навіть застряв у ліфті, але ми його якось витащили. Я тут працювала, просто услышала, що дзвон, вже громкі звуки взривів. Поэтому спочатку орієнтувалася в коридор, а потім, коли вже вибіжала в тамбур, успів. Слышно було на вулиці крики, ну, матюки, візги, тобто були ранені, але ми не виходили, тому що... страшно. Потом нам соседи унюхали, что пахнет газом. Нам сказали срочно всем выбежать из дома, потому что может взорваться дом. Мы подождали, газовики приехали, отработали. Сказали, можно заходить. Вот мы заходим, убираем последствия. В результаті обстрілів на одній з адрес пошкоджений газопровід. В іншому районі міста стався прорив водопроводу та згорів мікроавтобус. Постраждалих нет, и загорелся, что вот это автобус. Я сразу шланг свой сюда направили, ребята еще какой-то притащили. И пока приехала пожарная, мы их тушили. Ребята такие молодцы, сообразительные. Какую-то тряпку намочили, и на парня, который тушил, одели эту тряпку, и он поближе подходил, чтобы боялись, чтобы не взорвал собак. Ірина живе поряд, розповідає, встигла сховатись в коридорі, як почула перші вибухи. Тут було три великих взриви. І мечешся по дому, не знаєш, куди себе спрятати. І я стала, виходить, в дверному проємі, вот так от я стала, как бы між стінками. І, ну, от це, може бути, мене і сохранило, тому що розлетілся, осколки залетіли в дом, фасад нарушили, влетел в мебельную стенку, разбил стекло и влетела в следующую секцию мебели и остановился там в одежде. Вон там дыра огромная, это артиллерия, сказали в милиции. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Починаючи з 26 травня, ворог обстрілює місто з далекобійної важкої артилерійської системної установки «Піон». Вогонь з таких гармат ведеться з Херсонської області, а саме з району населених пунктів Киселівка, Зорівка та Надеждівка, повідомив пресофіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. Ми з вами знаходимося в локації, яку вчора було уражено знову артилерійським вогнем російських окупантів. Характер обстрілів нашого міста змінився. Змінився він в першу чергу з тієї причини, що протягом довгого часу нас обстрілювали більш
складними видами озброєння, більш дорогими. Це, в першу чергу, крилаті ракети, яких не так багато в Російської Федерації. Росія почала економити боєзапас свій, і тому вони перейшли до обстрілів прифронтової зони, тобто міста Миколаєва, доступними досить старими системами ствольної артилерії, так звані піони. Цей боєприпас налаштовано як оскалково-фугасний, тобто при зіткненні він одразу детонує. Цього разу сталося так само. Минулий обстріл, який було нанесено по житловим масивам Корабельного району, 4 прильоти, один з них лише дістався безпосередньо твердої поверхні, де ми змогли знайти ці залишки. Решта потрапили у дерева, як в цьому конкретному випадку. Тому розрив був в повітрі. Це найбільш небезпечний вид розривів. На жаль, одна людина згинула на місці, друга в лікарні. Шановні мешканці і захисники півдня України, в операційній зоні наших сил оборони обстановка стабільно напружена. Ворог намагається утримувати оборонні рубежі та противагу контрнаступальним діям посилює обстріли наших позицій. По Миколаївщині нанесено масований ракетний удар із застосуванням стратегічної авіації. 4 крилатими ракетами противник вдарив по раніше зруйнованому залізничному мосту в районі села Трихати. Також атаковано Чорноморське узбережжя Миколаївської області і тилові райони наших позиції. Вочевидь, ворог намагається посилити психологічний тиск на мирне населення та підрозділи сил оборони, щоб знизити динаміку контрнаступальних дій. Опівночі знов ураганом атаковано Очаків, а обласний центр Миколаївщини вкотре піддано артилерійському обстрілу 203-мм снарядами та реактивними системами залпового вогню. Уражені промислові підприємства, автодорожні розв'язки, об'єкти міської та приміської інфраструктури. Дані про постраждалих уточнюють. Підрозділами ракетно-артилерійського озброєння Сил оборони за ніч знищено 452-мм причіпний гаубіц 700Б. Інші втрати ворога уточнюються. В Чорному морі наразі перебувають 2 кораблі носії крилатих ракет та 3 великих десантних кораблі прямують до пункту базування в Севастополі. Решта одиниць Рашистського Чорноморського флоту зосереджена в базах тимчасово окупованого Криму. На Одещині залишається загроза викидання на берег морських мін. Тривають контрдиверсійні заходи в різних районах області. Наразі прокурорами області скеровано до суду 6 обвинувальних актів стосовно 6 проросійських налаштованих мешканців Одеси та області, які, незважаючи на систематичні обстріли Одещини окупантами, у російських соціальних мережах поширювали матеріали, що виправдовують тимчасову окупацію частини України та заперечують збройну агресію Росії, принижують національну честь і гідність українського народу та вихваляють і звеличують російських загарбників. Перспективи таких діячів – до 5 років позбавлення волі. Пам'ятайте, свідоме і вдумливе ставлення до небезпеки, отриманої інформації, запрошення до співпраці чи висвітлення події – запорука правильного і гідного вчинку в інтересах держави і власного майбутнього. Довіряйте силам оборони, не нехтуйте попередженням про небезпеку і не допомагайте ворогу ані інформаційно, ані емоційно. Разом переможемо! Все буде Україна! Протягом доби 1 червня рятувальники в Миколаївській області загасили 7 пожеж, 5 з них виникли внаслідок обстрілів з боку Російської Федерації. Про це повідомляє прес-служба надзвичайників. Через потрапляння боєприпасів та їхніх уламків внаслідок бойових дій сталися 2 пожежі – носової частини судна у селі Куцуруп на площі 40 квадратних метрів та приватного житлового будинку в Очакові Миколаївського району на площі 10 квадратних метрів. На вулиці Зеленій у Миколаєві рятувальники загасили пожежу мікроавтобуса. На території Галицинівської територіальної громади Миколаївського району сталася пожежа сухої трави та хвойного настилу на площі 4,5 гектари. У Миколаєві горіла суха трава та чагарники, площа пожежі – 1 гектар. Через необережне поводження з вогнем виникла пожежа сухої трави та чагарників у мікрорайоні Велика Корениха. За минулу добу на Миколаївщині поранено 13 людей, в тому числі дитина. Більшість травмованих – цивільні. Про це у своєму телеграм-каналі повідомила голова Миколаївської обласної ради Ганна Замазєєва. Внаслідок обстрілу пошкоджені соціальні об'єкти та житлові будинки. Станом на ранок 2 червня в миколаївських лікарнях перебуває 260 людей. Ще 37 отримали допомогу амбулаторно. Втрати російських військ станом на 2 червня. Особовий склад – близько 30 850 осіб.
танки – 1363 одиниці, бойові броньовані машини – 3354 одиниці, 661 артилерійська система, 207 реактивних систем залпового вогню, 95 засобів протиповітряної оборони, 210 літаків, 521 безпілотний літальний апарат, 175 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 2325 одиниць, спеціальна техніка – 51 одиниця, 13 кораблів та катерів, збито 120 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького – один із закладів, у яких миколаївці можуть оформити картки для отримання продовольчої допомоги у вигляді буханця хліба та консерви на одну особу раз на три дні. Пенсіонерка Олена розповідає, що напередодні у черзі були конфлікти, поки не організували запис по номерах, щоб тим, хто не встиг оформитися в один день, не доводилося потім знов ставати у хвіст черги. Был непонятно что. Вызвали милицию, пост здесь стоял. Пока милиционер не стал и не сказал, так, всем сойти со ступенек. Те, кто записывается первый раз, значит, сюда. Те, кто с номерами не получил еще, сюда. Вот, ну, кто не успел пройти. Тогда только чуть-чуть стало. А сегодня уже, видите, более... Сегодня это уже шикарно. Мы уже красиво стоим, культурно. Катерина втратила роботу и заробіток одразу після повномасштабної російської агресії. Вот, а последнюю зарплату получила и все. Вот с того момента, с 25 числа уже сижу без работы. Все. И денег ни копейки нет. И приходится ехать в другой город за Одесскую область. Там устраиваться на работу. Потому что тут работы нет. Да. Пенсионерка Валентина говорит, что решила оформить допомогу про всяк випадок. В принципе, пенсия есть, и покупаем. А если мало, на всякий случай, вдруг попозже нам понадобится. Олена прийшла оформити і отримати допомогу, бо її родина, вона, донька і чоловік, залишилися без джерел фінансування. Я не можу вийти на роботу, тому що після декретного в мене дитина, вона два дні ходить в сад, три неділі боліє. Я не можу. У мене робота муж, батько дитини. Так вийшло, що ця війна натрапилася, і в мене, виходить, його уволили з роботи. І він залишився без роботи. Да, він отримав допомогу 6500, так як говорили, але ті 6500, ви знаєте, не поможуть. Оформлюють і видають містянам картки на отримання гуманітарної допомоги працівники бібліотеки. Говорили, але... Бібліотекар Ігор говорить, що для цієї роботи його з колегами навчали у міському будинку вчителя. Як працювати з формами, як заповнювати, які документи необхідні від громадян. Будь-яка людина від 14 років може прийти, предоставити паспорт та код свій та отримати картку. Це лист А4, там прізвище по батькові, код, дата видачі та дата кінця срока видачі. Та форма, в якій на пунктах видачі хліба заповнюється дата, коли чоловік прийшов та отримав хліб. Раз на три дні. Ігор каже, щодня оформлюють до 500 людей. Кожен має прийти особисто. Виняток роблять для близьких і родичів за наявності необхідних документів. Якщо це одна родина, є документи, оригінал паспорту та коду, і по якійсь причині людина не може прийти, то в цьому випадку ми можемо видати. І отримати допомогу член родини зможе за паспортом та карткою родича. Якщо за станом здоров'я людина не може оформити та отримати допомогу особисто, це можуть зробити для неї не лише родичі, а й сусіди, знайомі, говорить директор Департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко. Він теж може попросити сусідів чи кого, щоб виписали на нього цю картку, і вони також за нього зможуть получати цей хліб. Я думаю, для таких людей ми будемо робити виключення, я маю на увазі, що хтось за них зможе отримати.
Сергій Василенко говорить, що у Миколаєві на базі комунальних установ діє 21 пункт видачі безкоштовного продовольства. Їх кількість планують збільшити, як і обсяг допомоги. Починали з роздачі за програмою Організації Об'єднаних Націй 15 тисяч буханців хліба та консервів щодня. Не дуже багато для міста, але без обліку і карток громадянин міг отримати допомогу кілька разів у різних пунктах. Навіть після введення карток соцпрацівники фіксують такі випадки. Вже два дні ми видаємо картки і спеціально ж ввели електронну форму. І на сьогодні вже показало, що є ряд людей, які все-таки ухитрилися отримати картки в декількох містах. Чому? Тому що трошки буває, зависає програма і записують вручну. Тому я теж хотів таким громадянам сказати, що всі ці, в зв'язку з тим, що все воно йде в електронний обіг, да, і у нас є така програма, всі ці люди будуть виявлені і їм не буде видаватися взагалі по карткам хліб, якщо вони будуть виявлені, що отримали декілька карток. Тобто у таких громадян картки вилучать. Оформити і отримувати допомогу можуть усі жителі Миколаєва та зареєстровані тут внутрішньопереміщені особи, які мають паспорт та ідентифікаційний код. Федір Бондар, Катерина Лисюк, Даніїл Сліж. Новини на Суспільному. Миколаїв. 1 червня в Первомайську Миколаївська область на центральній площі міста відкрили арт-об'єкт, присвячений загиблим від російської агресії дітям. Його автор Дмитро Варвіняк. Чоловік розробив та викував конструкцію за вишки 3 метри 20 см та шириною 1,5 метри. Розповідає, кожного року намагається створювати та дарувати рідному місту якісь арт-об'єкти. Цього разу свою роботу присвятив дітям, яких вбили росіяни. Я хотів показати, що наше місто – це Україна, і ми так само сумуємо за вбитими дітьми. Встановлення конструкції на центральній площі Первомайська тимчасове. Її постійне місце буде на території меморіального скверу пам'яті в мікрорайоні Фрегат, розповідає Євгеній Нотевський. За його ініціативи арт-об'єкт презентували на площі. А поруч волонтери громадської організації «Молодь. Майбутнє нації» збирали іграшки для дітей-переселенців. Що на сьогоднішній день дуже багато переселенців в місті Первомайську. Дякувати Богу, що саме діти Первомайщини не відчувають тієї збройної агресії. Але сьогодні в нашій громаді є переселенці, які з гарячих точок евакуювалися в наше місто. Протягом дня жителі Первомайська могли приносити іграшки для дітей тих сімей, які виїхали з фронтових зон, а також взяти будь-яку іграшку, якщо в цьому є потреба. Кожен міський житель може принести, залишити іграшку, а якщо потребує, він може взяти собі якусь. В подальшому ми передамо ці іграшки переселенцям, які перебувають на території нашої громади, дітям переселенцям. Дуже багато приходять людей на акцію, приносять іграшки, залишають їх для наших переселенців, дітей. І дуже сумують за тими дітьми, які погибли внаслідок війни. Всі іграшки, яким не знайшли нових власників під час акції на площі, волонтери передали міському центру для переселенців. Третього червня 8 років і 100 днів від початку російсько-української війни. В ефірі всіх регіональних телеканалів Суспільного ми покажемо історії людей, які вже 9-й рік живуть у війні. Які прийняли на себе перший удар повномасштабного російського вторгнення. Які допомагали іншим вижити в зоні бойових дій. Евакуюватися у більш безпечні місця. Та тих, хто звільняє окуповані території. Дивіться у п'ятницю від 7 до 11 ранку. Та з 17 до 21 години в ефірі «Марафон Суспільне спротив». Ми маємо знати, як розвивалися події, щоб розуміти, як оборонятися далі. 3 червня в Миколаєві очікується ясна погода зранку та хмарна з обіду і до вечора, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 19 градусів вночі до 28 в день. Вітер південно-західний вночі та зранку зміниться на південний – до 5,5 метрів за секунду у пікові моменти. Відносна вологість повітря вночі до 93%, в день знизиться до 50%.